Більше 6 тисяч квадратних метрів. Понад 6 тисяч квадратних метрів було вкладено граніту, 8,5 тисяч квадратних метрів під бетоном. Тобто підготовка зроблена під укладання плитки. Завершуються роботи з електрики. Вздовж площі, ви бачите, там буде закладено кабель. І на великому фонтані вже розпочато укладання гранітної плитки. Там плитка укладається на клей-цемент, враховуючи те, що має бути вологостійка основа. Облаштування всієї основи практично вже готове на 90%. Тобто земляні роботи і приховані роботи вже готові. Що ми маємо на увазі під прихованими роботами? Це каналізація, водогін, освітлення, яке все йде під землею, воно все готове. Залишилось ось сьогодні десь 2 години і затягнуть всі кабелі. Нагадаємо, підготовку реконструкції Соборної площі розпочали 3 червня. Згідно проєкту, на площі буде розміщено 2 пішохідних фонтани – один квадратний і другий фонтан-арка. З міського бюджету на реконструкцію запланували 88 мільйонів гривень. Завершити реконструкцію Соборної площі планували до 9 вересня. Але, як сьогодні повідомив міський голова Олександр Сінкевич, до цієї дати встановити фонтани, лавки та інші заплановані об'єкти інфраструктури не встигають.